Школярі львівських шкіл на день стали справжніми військовими, адже взяли участь в обласному етапі щорічних військово-спортивних змагань. Старшокласники у формі гри спробували позмагатися у 5 номінаціях – розвідник, сапер, рятувальник, штурмовик та снайпер. Як правильно опанувати ту чи іншу зброю, школярів навчили учасники організації «СВІМ». Нам неважливо навчити дітей воювати по-справжньому. Це є справа дорослих, це є справа фахівців, військових, солдатів і спецслужб. Дітей нам потрібно в першу чергу загартувати фізично, щоб діти були патріотично налаштовані, щоб вони були спритними, здоровими і мудрими. Проведення змагань підтримав Богдан Дубневич. Крім того, він вже неодноразово закупляв пневматичні гвинтівки та дарував їх школам. Ціль моя, щоб відновилися ці заняття військової підготовки в школі. Буду все робити для того, щоб на державному рівні відкрилось фінансування для шкіл, щоб вона йшла оця підготовка. І якщо серйозно тим зайнятися, то за 4-5 років ми будемо мати надзвичайно навчену військової підготовки молодь. Учні підтверджують, змагання корисні та пізнавальні. Змагання вийшли дуже цікаві, і я б навіть сказав, що ми взнали дуже багато нового і цікавого. На мою думку, ситуація в країні, такі змагання досить актуальні, враховуючи ситуацію на Сході. Такі навчання Богдан Дубневич збирається робити щосезону.